16 липня, супроводжуючи колону, він сам і старший прапорщик, інструктор навчально-бойових машин, супроводжуючи колону з пораненими, потрапили на фугас. І в результаті якраз він загинув. Я думаю, що кожна людина, коли втрачає близьку людину, а так як для нас він був дуже опорою, для нас сім'ї він був опорою. Звичайно, тяжко, коли втрачаєш будь-яку людину. Так же, як хлопці зараз гинуть, це дуже тяжко переживати, тяжко на це все дивитися. А якщо це коснулося іменно нас, коли залишаються діти, і важко переживати, дуже важко.